Вечір добрий, на часі новини суботи. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться в анонсі. Реконструкція зупинок, конфлікт між владою та підприємцями, подальша співпраця, обмін досвідом. Ремонт доріг – пріоритетний напрямок. Нова пішохідна доріжка, облаштували тротуар. Рівень захворюваності, віруси наступають. Благодійна акція, допомога від небайдужих. Середня зарплата в Україні збільшилася до 7351 гривні. Якщо порівнювати цей показник з вереснем, то зростання склало більше 17%. У річному вимірі середня зарплата виросла аж на 37%. Найбільші темпи зростання зарплати були зафіксовані в Тернопільській області на 51,5%. У Закарпатській зростання склало 47%. У Києві лише 31%. За рівнем зарплат, як і раніше, лідирує Київ – 11 423 гривні. В аутсайдерах – Чернівецька область – 5 731 гривня. Найменше зросли пенсії на Тернопільщині, Закарпатті та Буковині. В Україні налічується більше 11,5 мільйонів пенсіонерів. Майже 90% з них отримали збільшену виплату. В середньому пенсії зросли на 30%, понад 560 гривень. Про це заявила народний депутат України, голова Комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення Людмила Денісова. Області-лідери за кількістю пенсіонерів, які отримали збільшення виплат, це Донецька – 96%, Луганська – 94% та Чернівецька – 93%. Найменша кількість у Тернопільській – 76%. Найбільше зросли пенсії у мешканців Донецької області – 50%, Луганської – на 44% та Дніпропетровської – на 42%. Найменше у Тернопільській – на 14,5%, Закарпатській та Чернівецькій – по 20%. В Ужгороді підприємці звинувачують міську раду в рейдерстві. Підприємці та їх представники вважають рішення виконкому міської ради про реконструкцію автобусних зупинок неправомірним, а нові конкурси – непрозорими. Тим часом представники міської ради кажуть, діють згідно закону та раніше укладених угод. Обидві сторони почули і Тетяна Легеза, тож більше про конфліктну ситуацію розкаже у наступному сюжеті. Облаштування автобусних зупинок в обмін на безоплатне користування землі, де збудовані павільйони. Такий договір упродовж 2004-2010 років укладали підприємці з міською радою Ужгорода. Після закінчення термінів виконком оголосив конкурс на право оренди. Його обов'язковою умовою є реконструкція зупинок, а робити це підприємці категорично відмовляються. Ми розуміємо, це дуже гарні проекти, там дуже красиві, сучасні, хай-тек, як вони це називають. Просто озвучена сума цієї реконструкції – це загалом в районі 100 тисяч гривень. Це мінімум, а то й більше. Потрібно розуміти, що зараз такий економічний стан у людей, що це великі гроші. Одна із підприємців Марія Городіштян каже, що станом на 2005-й вклала в облаштування зупинки 12 тисяч доларів. Наразі проводити реконструкцію не хоче, бо у неї досі залишився кредит. Але і сплачувати оренду спонсору, який теж включений у проведення конкурсу, який облаштовує зупинку, теж відмовляється. Скажіть, чому я за власне майно маю комусь платити? Це вашу квартиру, завтра вам буде оренда. Ні, я не погоджуюся. В моєму договорі ніде не написано, що я погодилася перевести на баланс міста. Нема. У моєму договорі сказано, що я маю першочергове право. Підприємці запевняють, після закінчення строку договору відправляли листа мерії для встановлення суми оренди землі, однак не самого павільйону. Я рахую так, що досить наглим способом просто хоче забрати оце майно людське. Якщо оренда землі, будь ласка, оренда землі. Якщо зупинки забирають, в договорі є написано, що міська рада повинна компенсувати людям затрачені витрати на збудування цих зупинок. Влада міста звинувачення у рейдерстві відкидає. Кажуть, що підприємці у той час умови договору знали і підписали їх. Більше того, як спонсори, так і вони безпосередньо у конкурсі оренди мають однакові умови. До того ж, той, хто вже збудував павільйони, може стати суборендарем. З іншого боку, сам план реконструкції не обмежує майбутнього орендаря у використанні матеріалів для цього. Я розумію, що економічний стан тяжкий у всіх, але ви, я думаю, всі підтримують, що треба, незважаючи на все це, в різних напрямках якось розвиватись у місті. Це було доведено до їх відома, що це є ескізні проекти. Вони можуть використовувати будівельні матеріали такі, які вони знайдуть, і які будуть аналогами, і які забезпечать і дозволять зробити саме такого зовнішнього вигляду зупинку.
Як каже міська рада, приблизна вартість реконструкції від 50 до 150 тисяч гривень. А про відшкодування грошей мови не може бути, бо ж за вкладені кошти в зупинку підприємці не сплачували оренду землі на час дії договору. Тим не менше, 14 підприємців уже готують позови до суду. Російська Федерація заборонила везення продуктів з України та низки інших світових країн. Росія розширила список продуктового ембарго і заборонила везення живих свиней і субпродуктів з деяких країн, в тому числі України. Про це йдеться у постанові, опублікованій на сайті уряду Російської Федерації. Серед країн, на які поширюються обмеження на везення продуктів, міністерство зазначає Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, Канаду, Австралію, Норвегію, Україну, Республіку Албанія, Чорногорію, Республіку Ісландія та Ліхтенштейн. У Мукачеві зняли карантинні обмеження на продаж свинини. Таке рішення прийняли на засіданні Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконавчому комітеті Мукачевської міської ради. Мукачевське міське управління Держпродспоживслужби провело комплексні ветеринарно-санітарні та карантинні заходи для профілактики захворювання на африканську чуму свиней на території міста Мукачева. Також комісія прийняла рішення зняти дію карантину та дозволити з 27 жовтня торгівлю на ринках Мукачева живими свинями та продуктами зі свинини домашнього виробництва при наявності відповідних супровідних ветеринарних документів. На Хустщину прибула делегація з Львівщини та Польщі. У рамках робочого візиту делегати відвідали окремі населені пункти Хустського району, також зустрілись з представниками місцевої влади. Сторони розраховують на подальшу співпрацю. Переконані, обмін досвідом буде дуже корисний для розвитку не лише двох областей України, а й двох країн. Докладніше про перспективну зустріч Вікторія Василенець. Хуський район Закарпатської області є офіційним партнером Жовківського району Львівської області. Між ними укладена угода про співпрацю. На рівні асоціації і місцевих рад Жовківського району та аналогічної в Хуському районі відбулась зустріч. Передувало цьому і знайомство та розробка відповідної програми співпраці з Хущиною. А поза як Жовківська районна рада має ще й закордонного партнера, то приїхали делегати з Львівщини не самі, а з колегами з Польщі. Вони є працівниками органів місцевого самоврядування. Всі вони приїхали із Люблінського воєводства Томашівського повіту. Ці люди працюють на розвиток Польщі вже не один рік, мають відповідний досвід, досвід у спілкуванні із партнерами Жовківського району. Вони мають досвід із у спілкуванні із партнерами із Білорусі, тому що це є прикордонний округ, і оце воєводство межує із Україною і межує із Республікою Білорусь. Я дуже тішуся, що дуже можу. Я насамперед дякую своєму партнеру Жовківському району. Ми з Жовківською районною радою є давніми партнерами і маємо спільні проекти. Співпраця була в різних напрямках, однак слід наголосити на роботі над спільним проектом, до якого нас заохотила Європа. Мова про транскордонне співробітництво Польща, Білорусь, Україна. Я тішуся з того, що я запрошений на Закарпаття і маю змогу брати участь у таких зустрічах по співпраці з Хуським районом. Нас пов'язують якісь, напевно, спільні історичні хвилі, які в ті чи інші часи відбувалися у наших районах. Наше місто Жовкова – це є королівська резиденція польського короля. У вас, бачимо, живуть угорці, румуни. Разом живете, разом працюєте і разом піднімаєте нашу державу Україну. Тому ми вам щиро вдячні і запрошуємо вас усіх до нас у гості. У невимушеній обстановці пройшла зустріч двох країн, двох областей та двох районів України. Спочатку делегати відвідали цікаві місця Хущини, відтак і окремі населені пункти району. Далі мали конструктивну розмову в Вишкові. Метою сьогоднішньої зустрічі є подальша співпраця і попередня організаційна робота щодо подальшої співпраці, обмін досвідом і тих напрацювань, які маємо ми, якими можемо поділитися, і тим досвідом і тими напрацюваннями, які мають наші колеги з Жовківського району і з Польської Республіки. Голова РДА каже, написання грантових проєктів за європейськими стандартами – це безцінний досвід. Адже без залучення в район іноземних інвестицій край навряд чи буде розвиватися. Говоримо про різні сфери співпраці, як туризм, так і інфраструктурні проекти і тому подібне. У вівторок мені довелося бути присутнім на Раді регіонального розвитку при президенту України і от голова обласної ради з Львівщини. Львівська область за рахунок грантових європейських грантових проєктів по співпраці Україна, Білорусь, Польща у цьому році стала переможцем
у 10, якщо не помиляюся, із 17 проєктів на загальну суму в 6,6 мільйонів євро. В першу чергу дуже радий, що сьогодні відбувається така зустріч, тому що на протязі нашої каденції це перша зустріч. Я думаю, що це буде не останньою зустрічю. І це вказує на позитив в тому, що район йде до розвитку і планується якийсь хоча б за розвиток в плані туристичної галузі, впровадження яких є інвестиційних якихось проєктів. Вишково має 5 міст побратимів на території Угорщини. В цьому році ми заключили угоду з містом Папо. Це від Будапешта 200 кілометрів. Ми здійснили робочі поїздки в місто Пакш в цьому році. І є реальна допомога з цих міст, але надіємося на співпрацю із іншими державами, зокрема з Польщею. Тож перші кроки до співпраці зробили. На черзі плідна робота на результат. Принаймні наразі є такі сподівання. Замість ям – новий асфальт. В Тячівському селі Углі активно ремонтують дороги. Ще не так давно тут було суцільне бездоріжжя. Нині вже є чим похизуватись. До села Мала Уголька буде вести відновлений автошлях з ідеально рівним покриттям. Більше про те, що вже вдалося зробити, у наступному сюжеті. Ще не так давно цей шлях був практично непроїзний. Автівки могли рухатись лише на першій передачі, а хто намагався прискоритись, відразу ж про це шкодували. Зараз ситуація змінилась кардинально. Хоч дорогу відремонтували лише частково, місцеві вже не натішаться. Яма на ямі була. Дорога дуже погана була. Тепер вже почали робити. Рулять тут лічно. Постоянно. Машину ламали, на запчасті люди тратили. І порохи, вон, хати тут рядом. Ну, тепер вже вроді роблять нормально. Якщо буде дорога, буде все. Мала Уголька, там мінеральні води. В нас дуже була негарна дорога, тут страшно було їхати, так як я працюю в іншому селі, села Велика Улька, я працюю вчителем української мови та літератури. Я їжджу 4 дні на тиждень на роботу, на машині. Це було дуже страшно їхати, то слов немає, що в нас на Угольку, але вже більш-менш робили нормальну дорогу і тут дуже подобається, тому що, як вам сказати, краще їхати на автомобілі, як... Яма на яму була. Деякі ділянки місцевих шляхів вже відновили за кошти з Фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевою владою. Дорогу ж, яка веде до Малої Угольки, будують за кошти від так званого дорожнього експерименту. За словами секретаря виконкому Углянської сільради, асфальтового покриття тут не було ніколи. Це дорога загального користування до населеного пункту Мала Уголька. По спеціальному проєкту її роблять від доходів від митниці. Дорога кошторис зроблений вже аж до самого біосферного заповідника, знаєте, він розташований. У нас граничить із Малою Угулькою, із населеним пунктом. Заплановано робить фірма «Глобал Вінницька». Бачите, вони недавно розпочали роботу, але заплановано аж до самого населеного пункту Мала Угулька, до заповідника. Протяжність цього шляху – 10 кілометрів. Ремонтні роботи будуть тривати 2 роки. Тутешні переконані, коли дорогу відновлять, в селі можна буде розвивати туризм. Це дуже добре для жителів Малої Угульки, особливо в зимовий період. І розчистка доріг уже краще, коли є асфальт. Але думаю, що все піде на краще. По-друге, там ми маємо мощі, 2 монастирі, маємо мінеральні джерела, водяний млин. Там дуже біосферний заповідник, якого у світі нема, граничить з нашим селом, з селом Мала Уголька. Для розвитку туризму дуже велике значення має ця дорога. На відновлення дороги тут чекали не один рік. Нарешті і до цього віддаленого села Тячівщини дійшла черга. Місцеві кажуть, зі свого ж боку докладуть усіх зусиль, щоб їхнє рідне село могло пишатись не лише новенькими автошляхами. У селищі Дубове на Тячівщині облаштовують пішохідну доріжку. Понад 700 метрів тротуару від початку населеного пункту до школи підрядники планують завершити за кілька тижнів. На якому етапі наразі ремонтні роботи, розкаже Ірина Ковальчук. Пішохідну доріжку облаштовують у селищі Дубове. Підрядники вже завершили підготовчі роботи і перейшли до встановлення бордюрів. Довжина тротуару 750 метрів від заправки на околиці селища до школи. Тротуар треба для дітей,
дуже для дітей треба. Не лише дітям, і таким старшим, як я, теж треба берегтися від транспорту нашого. Звичайно, треба. Обов'язково, щоб діти могли до школи піти. Дуже необхідна для Дубового, для дубівчан, тому що у нижній частині Дубового, у нижньому Дубівці фактично проживає третя частина дубівчан. Це вкрай необхідно, тому що люди не мали куди ходити, люди ходили по обочині автомобільної дороги, часто траплялися аварії. Підрядники розпочали облаштовувати пішохідну зону 2 тижні тому. Бордюра покласти, викопати. Ну, а підготовка до асфальту. Кошти на облаштування тротуару вдалося отримати із державного бюджету за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Хочу перш за все подякувати Василю Васильовичу Петьовці. За що? За те, що він, в принципі, за його сприяння, основна сума коштів була виділена з державного бюджету. Субвенція була виділена у сумі 805 тисяч. І наша участь була там 130 тисяч. Долучилися до фінансування підрядних робіт і районна влада. За сприятливих погодних умов планують завершити облаштування тротуару за тиждень-півтора. На Закарпатті знову виявили нетверезих водіїв. Двоє встигли скоїти ДТП. Порушників зупиняли працівники Дубівського, Ужгородського, Перечинського та Хуського відділення поліції. Так, у селищі Дубове на Тячівщині мешканець Лаганичини автомобілі «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та з'їхав з проїзної частини у кювет. У результаті аварії чоловік отримав незначні тілесні ушкодження. В крові водія виявили 1,5 проміли алкоголю. У селі Турія-Ремета, що на Перечинщині, водій ВАЗу також з'їхав у кювет, де авто перекинулося. На місце автопригоди виїхали правоохоронці, які встановили, що чоловік за кермом був на підпитку. Усі випадки керування транспортом на підпитку задокументували. Невдовзі документи передадуть до суду. «Укрзалізниця» має намір у наступному році збільшити середню швидкість руху поїздів на 1,5 кілометра або на 3%. Досягти такого показника збільшення швидкості залізничники планують за рахунок заміни 127 стрілочних переводів, посилення 14 кілометрів кривих ділянок колій, прискорення темпів ремонту і додаткового ремонту 110 кілометрів колій в поточному році. У планах на 2018 рік – реконструкція 300 кілометрів шляхів на напрямках Київ-Одеса та Київ-Львів. Також повинні бути оновлені 309 стрілочних переводів. До Дня автомобіліста та дорожника в Ужгороді експонували автобуси та вантажівки. На площі Народній розгорнули експозицію пасажирських та вантажних транспортних засобів. Також ужгородці та гості міста могли побачити зразки багатомісних автобусів, великовагових автомобілів, які використовують закарпатські перевізники. Окрім того, на площі перед будівлею Закарпатської ОДА провідні автосалони краю презентували сучасні автівки. Там керівники Закарпаття відзначили нагородами кращих працівників дорожньої галузі та автотранспортного комплексу. Нагадаю, День автомобіліста і дорожника в Україні відзначається щорічно, в останню неділю жовтня. День автомобіліста і дорожника – це професійне свято працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства України. Відзначається щорічно, в останню неділю жовтня із 1993 року. Автотранспортом в Україні сьогодні перевозиться 22% вантажів та 88% пасажирів. А без власної автівки своє життя не уявляють більше 60% наших громадян. Звісно ж, цю дату відзначають усі, хто бував коли-небудь за кермом. Однак для директора транспортного товариства це свято чи не найважливіше у році. Це велике свято для нас, тому що давнє свято. Його всі празднують, не тільки ми, транспортники, а й автомобілісти всі, які і на легкових машинах їздять. Велике свято. Люди все працюють, вони все в дорозі. Пан Володимир каже, професія перевізника насправді дуже складна. Тижнями, а подекуди місяцями транспортники у дорозі. Відповідальна робота. З вищою освітою працювати треба, щоб все розуміти. Ну, чим далі, ще важче стається. Іван працює у цій сфері уже 15 років. Каже, складнощів чимало. Серед основних – погані дороги і черги на кордонах. Дорога у нас не є, що дуже хороші такі границі. Зараз на даний період треба по 3-4 сутки переходити. Однак є і свої переваги, зізнається Іван. Робота передбачає численні поїздки, а подорожі – це завжди добре. Є, що в вихідні попадеш у Австрії там, чи в Італії.
День автомобіліста та дорожника святкували і на обласному рівні. В Ужгороді на площі Народні розгорнули експозицію пасажирських та вантажних транспортних засобів. Окрім того, перед будівлею Закарпатської ОДА провідні автосалони краю презентували сучасні автівки. Керівники Закарпаття відзначили нагородами і кращих працівників дорожньої галузі та автотранспортного комплексу. А прості закарпатці вітають усіх причетних до свята. Закарпатські поліцейські знищили близько 200 одиниць зброї. Мисливські рушниці, газові пістолети, револьвери, саморобну вогнепальну зброю, обріз, а також близько 100 одиниць холодної зброї знищили в печі турбогазу під наглядом комісії Генерального управління Нацполіції в Закарпатській області. Серед спаленого зброя, яка проходила як докази по кримінальних справах, або ж яку громадяни здали добровільно. Притягнули до відповідальності. На території НПП «Сеневир» 29 посадовців будуть відповідати перед законом за самовільні рубки. Під час проведення перевірки інспектори Державної екологічної інспекції виявили пошкодження дерев до ступеня припинення росту, незаконну рубку сироростучих дерев в межах лісосіки, що є порушенням закону. До адміністративної відповідальності притягнули 29 посадових осіб на загальну суму штрафів – 3230 гривень, які були сплачені в добровільному порядку. Відповідно до затверджених такс для обчислення розміру шкоди, заподіяної природно-заповідному фонду, державні інспектори провели розрахунок збитків на загальну суму 20 640 гривень. Інспекція пред'явила НПП «Сеневир» претензію про відшкодування збитків, заподіяних внаслідок порушення природоохоронного законодавства. Генпрокуратура каратиме посадовців за холодні батареї. Чиновникам на місцях, які не забезпечать своєчасний старт опалювального сезону, загрожує кримінальна відповідальність. Про це на селекторній нараді заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Він зазначив, що це свідчить про неналежне виконання обов'язків. У разі саботажу, бездіяльності або порушення термінів на чиновників скаржитимуться до Генпрокуратури. Бабине літо закінчилося, от сезон застуд лише починається. Лікарі дедалі активніше відслідковують рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наразі медики фіксують найбільше хворих на грипі у Києві, найменше на Одещині. На Закарпатті ж показники середні. Як вберегтись від застуд, розкажуть наші журналісти. Майже 3000 закарпатців звернулися до лікарів із симптомами ГРВІ. З них 123 особи госпіталізовані. Це показники останніх двох тижнів. В основному, як кажуть лікарі, хворіють діти віком до 17 років. Найбільше хворих саме в Ужгороді. Щоб уберегтися від застуди, закарпатці беруть на озброєння народні методи профілактики. Маю імунітет. Чай, лимон. Чай шиповника допомагає, покращує настрій у всякому випадку. Одягаємося тепло, часник їсти, цибулю, я знаю, чай теплий, якщо холод, да, з лимоном. Інколи допомагає, а деколи потрібно ліки приймати. Чай з лимоном, здоровий спосіб життя, навіть коли сонце, прогулянка краще. Освіжуватися, оздоровлюватися, загартовування, не сидіти вдома. Я нічого не роблю, тепло одягаюся. Такі методи запобігання застуді лікарі не відкидають, але зауважують, що куди надійніше – щепитися. Тим паче, що вакцини є. В Україні зареєстровані 4 види, 2 з них – європейського зразка. Ваксігрип – французького виробництва, GC-флю – це корейська вакцина, інфлюенза-вакцин – це китайська вакцина, і інфлювак – це Нідерланди. Вони вже майже випробування пройшли майже реєстрацію і скоро появляться у аптечній мережі і в лікувальних закладах. Поки що із зареєстрованих хворих випадків грипу в пацієнтів лікарі не фіксують. Але, як зізнаються самі громадяни, по лікарську допомогу звертаються тільки коли ситуація геть критична. Ну, раз вдома, щось дуже серйозно, теж до лікаря звертаємося. Ну, як вам сказати, не знаю, що вам сказати. Ну, буває. Дуже серйозно, то вже все звертаємо, а якщо не серйозно, то можете підлічити вдома. Якщо вже температура, то, звичайно, до лікаря. А якщо немає температури, то вдома лікуюсь. А чому відразу не звертаєтеся? Ну, надіюся, що воно пройде.
але може і не пройти. Саме тому, наголошують лікарі, потрібно добре знати симптоми грипу. Зокрема, це висока температура від 38 градусів, головний біль, болі у м'язах та суглобах, а також блювота і пронос. У таких випадках не потрібно зволікати, а негайно викликати лікаря. А близьким правильно піклуватися про хворого, щоб і самому не заразитися. Якщо є можливість, то обов'язково його треба ізолювати в окрему кімнату. 2-3 рази обов'язково робити вологу уборку, провітрювати кімнату, де знаходиться хворий. Хто за ним, дати окремий посуд, хто за ним доглядає, обов'язково, коли заходить хтось, хто доглядає за хворим, хворий має одягати масочку, і той, хто заходить, маску має одягати. Якщо при грипі пацієнт своєчасно не звернеться до лікарів, то ризикує отримати ускладнення – пневмонію, що може призвести до смерті. У зоні ризику – діти, особи похилого віку та ті, хто часто контактує з іншими. Поки що епідемситуація в області контрольована. Саме з погіршенням погодних умов медики припускають, підвищаться ризики захворіти та й кількість самих хворих може побільшати. Осінь – час дарувати тепло. Під такою назвою у Хусті студенти провели чергову благодійну акцію. Волонтери кажуть, усі зібрані кошти, речі та іграшки для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Допомогу скерують, зокрема, у дитяче відділення Хуської райлікарні. Докладніше про добру справу у сюжеті моїх колег. Дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, тим, які є з неблагополучних сімей, та дітям-сиротам, взялося допомагати студентство. Хуські студенти організували та провели благодійну акцію. Саме ця акція у перший раз. Осінь – час дарувати тепло. Ми проводили благодійну «Серце до серця». За моєю діяльності, це моя друга акція благодійна. Минулого року ми зібрали в Закарпатській області найбільшу суму. Це була всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Зараз, так як результати нам показалися хороші, ми вирішили організувати ще раз, вже осінь. То було весняна, а зараз осінь. Студенти Закарпатського лісотехнічного коледжу, Закарпатського базового медичного коледжу, медичного коледжу «Монада», Карпатського інституту підприємництва і не тільки зібралися разом задля благодійної мети – зібрати кошти, а допомогу направити у дитяче відділення Хуської районної лікарні. Ми самі закупимо все найнеобхідніше зі студентами. У нас буде наступне засідання, і на ньому ми вирішимо, залежно від коштів, які ми зберемо сьогодні, що ми можемо дозволити купити. Один із магазинів у місті Хусть сьогодні обіцяли нам одяг і іграшки. Студенти всі активні. Волонтери підходили до людей, розповідали про акцію, навідувалися і в окремі заклади та установи. Ми проводимо волонтерську акцію, збираємо кошти для маленьких діток, для їх лікування. Осінь – час дарувати тепло. Під час акції пропонували перехожим каву та чай, аби зігрітися, медичні послуги, до прикладу, поміряти тиск чи ліки від головного болю. Сьогодні у нас благодійна акція, яку ми посвящаємо від Червоного Хреста організації. Ми посвящаємо її малозабезпеченим та дітям-сиротам. Ми збирали кошти для дітей і надаємо першу допомогу. Я завжди приймаю участь у благодійних акціях, стараємося допомагати діткам, також хворим діткам, які залишилися без батьків. Постійно стараємося влаштовувати різні акції, як у нашому коледжі, так у місті. Стараємося їздити у будинки дитячі. Акція супроводжувалася виступами та концертом. Пересічні хустяни були приємно здивовані побаченим, тому залюбки долучалися до благодійництва. Надасть допомогу дітям, які хворі, які сироти. Тому що навіть з точки психології цим дітям потрібна допомога. І дуже добре, що в нашому місті Хуст є такі люди, студенти, які активісти, які беруть в цьому участь і допомагають. Тому що з точки психології це є показ. Показ іншим людям, як потрібно працювати, як потрібно відкрити себе і допомагати один одному. Тому що на даний момент в нашій країні досить мало людей, які готові допомагати. На мою думку, благодійна мета взагалі добре. Служити людям – це поклик Христа. Він каже, щоб ми любили один одного і допомагали, щоб ми не тільки про себе піклувалися, але і про інших. В акції взяли участь майже з півсотні студентів. До них упродовж дня долучилися небайдужі хустяни, а після обідній час приєдналися й школярі. Волонтерам вдалося зібрати більше 11 тисяч гривень. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите.
втрачаємо мільйони, політична безграмотність або недалекоглядність. Рекреаційні пункти, туризм розвивається. Під кулаком насильство в родинах. Це всі новини на сьогодні. Дякую за те, що дивилися. Залишайтесь в нашому товаристві. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.